Параграф 31. Вода розчинник. Розчинні і нерозчинні речовини. Вода розчинник. Продовжимо ознайомлення з водою і зупинимося на її властивості розчиняти в собі інші речовини. Для цього проведемо такі досліди. Дослід перший. Розчинення кухонної солі у воді Візьмемо одну столову ложку кухонної солі. Близько 30 грам. Помістимо в посудину з прозорого скла і додамо до неї 100 мл води. Ретельно перемішаємо, доки вся сіль не розчиниться. Відтепер маємо розчин солі у воді. Дослід другий розчинення цукру у воді. Послідовність виконання цього досліду та кількості речовин такі самі, як і в першому досліді. Весь цукор також розчиниться і навіть швидше, ніж сіль. Виконуючи ці досліди, ми скористалися унікальною властивістю води розчиняти в собі інші речовини. Вода здатна розчиняти і рідкі, і тверді, і газуваті речовини. В усіх випадках утворена суміш речовин набуває одного з водою агрегатного стану. Зверни увагу, сіль і цукор до розчинення у воді були твердими, а утворені розчини рідини. У таких сумішах розчинена речовина не відстоюється, її частинок побачити не можна. Про такі суміші говорять, що вони однорідні. Із чого складається розчин. В описаних дослідах вода є розчинником. Сіліть цукор розчиненою речовиною. У першому досліді утворився розчин кухонної солі у воді, у другому розчин цукру у воді. У цих розчинах вода розчинник. Розчинні і нерозчинні речовини. За розчинністю у воді речовини поділяють на розчинні, малорозчинні та нерозчинні. Дослідимо розчинність глини, олії, лимонної кислоти. Як і в попередніх дослідах, виготовимо суміші цих речовин з водою. Побачимо, що тільки лимонна кислота утворила з водою однорідну суміш, тобто розчин. Отже, серед досліджених речовин лимонна кислота розчинна у воді, а глина і олія не розчиняє. Варто зазначити, що зовсім нерозчинних розчинних речовин не існує, розчинення відбувається швидше, якщо речовини подрібнити. Однакову кількість кухонної солі екстра і кам'яної помістимо у дві посудини з водою однакового об'єму. Подрібнена сіль екстра розчиниться швидше. Газуваті речовини краще розчиняються у холодній, ніж у теплій чи гарячій воді. Розчиненість твердих речовин залежить від температури води. У більшості з них вона зростає з підвищенням температури. Переконайтеся в цьому, виконавши завдання сторінки природодослідника. дослідника. Підсумки розчини це однорідні суміші двох і більше речовин. Вода розчиняє в собі багато речовин різного агрегатного стану, її називають розчинником, а інші речовини розчиненими речовинами. Серед речовин є розчинні і нерозчинні у воді.